перший раз у вас. Да. Я тронутый и благодарный. Бачите, ваш сам зустрічаються всі тут. Вітаємо вас, святості. Скажіть, що це таке? И так как следующий праздник будет Ханука, мы хотим вам показать нашу Ханукию, которую нам лидер нашего движения, хасидское движение, он из Днепра. Он мне послал в 90-х. Из Днепра. Раввин Лубавический Рев Солнце. Для нас считается Украина святая земля. И вы в Израиле. То есть для евреев после Израиля Украина второе место по святости. Останавливает вот история школы, синагоги. Идея, что несмотря на то, что были тяжелые годы, строим будущее. И намного благодаря вашим отношениям к нам, евреям, то, что еврейская община процветает. Ну, у нас и в Киеве Очень известно. Мы знаем об этом. Вот это наша менора, наш большой друг Александр Владимирович. Мы в честь вас зажгли ее сегодня. Она вас способ свечей. Мы добавили еще одну. Да. Маю честь приветствовать поважных гостей. Для нас очень-очень исторический и важный день сегодня, когда духовный лидер и главный человек, украинский народ во всего мира, посещает нас, патриарх, известный как человек, который несет любовь и единство. И как мы только что, когда познакомились, я говорил, что после 2014 года, когда был очень тяжелый период для Украины, произошло очень большие изменения в отношении к еврейской общине, когда украинская церковь, которую возглавляет патриарх Филарет, полностью поменяла отношения. И евреи прямо это почувствовали, і ми за це дуже благодарні. це не перша моя зустріч з єврейськими громадами. З єврейськими громадами я спілкуюсь і в Києві, і не тільки в Києві, і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки, і в інших містах, не кажучи вже про Ізраїль. Бо я в Ізраїлі був багато разів. Перший раз відвідав Єрусалим в 1960 році, ще в ті дуже складні часи. Але я хочу підкреслити, що наше спільне завдання відстоять українську державу, де ви живете і ви. Це наша батьківщина, наша земля, і тому ми хочемо, щоб на нашій землі був мир. А для того, щоб був мир, треба вміти захистити цей мир. Бо той, хто не вміє захистити свій мир, той буде в неволі. І я дуже дякую, що ваша громада
під час тяжких випробувань українського народу була разом з нами. І завдяки Дніпру і тим патріотичним силам, які є тут, агресор не просунувся далеко по Україні. Але ми віримо, що прийде час, коли він покине Україну і в Україні буде справжній мир. А для того, щоб ми були сильними, для цього треба, щоб ми були єдиним українським народом, в якому живуть не тільки українці, а живуть і росіяни, і євреї, і грузини, і кого тільки нема в Україні. Але ми хочемо, щоб всі ми, хто живемо на українській землі, були єдині в захисті і в любові до своєї землі, яка нас годує. І те, що ми сьогодні разом з вами, і ви з нами, це свідчить про те, що ми єдині. Що ми всі працюємо на те, що на єдність українського суспільства. А це для агресора найбільший удар. Бо, як ви знаєте добре, зброєю він нас не переміг. А тепер хоче роз'єднати нас і робить всі зусилля для того, щоб наш народ роз'єднати. І ми це добре знаємо. І тому ця наша зустріч – це удар по агресору. Тому що якщо українці і євреї єднаються, то це велика сила. Хочу попросить Владыка Симеон нас поздравить и благословить. Благодаря этого человека люди в нашей области стали намного более религиозные, намного приблизились к Всевышнему, ходят в церковь и в синагогу, и он от вашего имени стал представителем церкви, где молодежь и детей тянутся, и можно это назвать большая революция, но хорошая революция. Хочу поблагодарить Александра Владимировича Петровский за все, что вы организовали, за жизнь, за защиту Днепропетровска в тяжелое время. И благодаря вам можно сказать, что Днепр выстоял, и все, слава Богу, у нас, как у нас говорят на иврите, Барух Ашем. Я скажу, що ми ламаємо просто характер усіх. І я скажу, в якому напрямку. Тому що у 2014 році, коли я тут відвідав цей єврейський культурний центр, тоді багато хто говорив і багато хто розповідав, і почали критикувати, а хтось багато думати, так ми робимо, не так. А я вам скажу, ми все правильно робимо. От те, що сказав сьогодні наш святійший патріарх, що коли ми разом єднаємося, це найбільше, що будуть боятися наші вороги. І слава нам усім за це. Я тут місцевий, живу і знаю, чим дихає Дніпро. І от я скажу, що Дніпро дихає патріотизмом. І це дихають не лише стіни цього центру, а це стіни, це наші душі усіх разом. І в 2014 році ми просто стали таким взірцем, прикладом захисту державності, що просто коли ми побачили, що ви поруч, нікуди не втекли, раді ж ми, у вас желізне серце, справжнє. І я скажу, що це побачив весь світ. І я знаю, що багато хто кудись збирався, всі залишилися тут. І ось за це вам низький уклін. Дякую вам всім.
чув, що ми хочемо бути єдиним народом в Україні, незважаючи до того, що ми належимо до різних націй, але в Україні ми єдиний народ. Раз ми єдиний народ, то ми і не переможемо. Тому я і хочу за нашу єдність. Для Дніпра, я думаю, тут мало хто зробив те, що зробила ця людина. Тому я хотів би в цьому будинку, який священний будинок для усіх євреїв, Реб Шмуель, підняти за вас, поднять за вас рюмку, чтобы долгие годы были живы, здоровы, чтобы ваше отношение к украинской церкви, к украинцам, чтобы оно долгие-долгие годы оставалось такими же, и чтобы, что бы ни случилось, вы знаете, что так как в 2014 году мы все вместе были и отстояли Днепр, и также в первую очередь благодаря вам все, много евреев, которые у меня даже спрашивали, говорили, мы гордимся своим рэбом, мы гордимся Реб Шмуэлем, мы гордимся, потому что, говорит, у нас такое, говорит, мы с таким рэбом, говорит, боевой, говорит, что мы, говорит, ничего не боимся. Потому большое вам спасибо, что мы все вместе отстояли наш Днепр и Украину, потому что благодаря Днепру, вы знаете, что и, как говорится, что мы сегодня все вместе, и это действительно историческое событие. Дай Бог всем здоровья и долгих лет. I wam za wasze błogosławienie i Ваша вам довгі роки, długi годы. і щоб ми довгі роки були так до самого разом. Слава Україні і слава Дніпру. Сьогодні я приїхав до вас з Австрії, з Відня. Хочу вам нагадати, що в 11 столітті з нашого шотландського монастиря наші монахи їхали в Київ. А чому їхали? Щоб супроводжувати німецькомовних бізнесменів. Я думаю, що євреї в той час теж були вже поміж бізнесменами і Київську Русь будували. Так що наші відносини, знаєте, той трикутник, Відень, Київ, Дніпро, думаю, що він дійсно історичний. Правильно? Ми говоримо про сьогодні, тому що це дійсно історична подія. Я не хочу тут повторювати слова, які були, але хочу коротенько завершити одним словом цю подію і зустріч сьогодні. Для мене це є соборність, об'єднання. І якщо ми дійсно будемо продовжувати цю соборність, то в нас горя більше не буде. Давайте за соборність. Давай. Браво, дуже. Коли всі конфесії будуть разом молитись до Всевишнього, не може цього бути, що Всевишній не услышить наші молитви, не почує наші молитви. Обов'язково він все почує. Він спошле мир, він спошле владу, добро на всю нашу Україну. І буде мир, буде щастя, і буде посмішка на всіх лицях наших мешканців, нашої рідної України. Спасибі вам. Спасибі вам, що ви приїхали, що ви нас об'єднаєте, що ми єдиний народ України. Дякую вам. Я хочу сказати спасибі велике Богу і сьогоднішньому дню, який з'єднав зараз нас усіх за цим столом, за цим великим, з такими великими душами, які зараз у нас є у всіх, і українців, і у євреїв. Це вже історична дата. І я думаю, що наші народи, як були поруч, як любили одне одного, так і будуть продовжувати. А сьогодні спасибі вам. Я не знаю, як виразити цю радість, але хочу сказати, ваша світлість,
Спасибі, що ви приїхали, знайшли час для того, щоб подолати таку дорогу після вашої тієї трудної роботи, яку ви проводили там у Києві. І приїхали до нас для того, щоб поблагословити нашу Дніпропетровську землю і також бути присутнім нам усім разом із вами, вельмишановний, разом з нами усіма для того, щоб зробити цю велику дату сьогоднішню, історичною. Так хочу сказати. Будьте всі здорові, благословенні Богом. Я хотів звернути увагу, сьогодні вже говорили, що головним рабином Катеринослава Дніпропетровська політики, яка призвела до того горя. Ми кажемо про голоди 21-го, відреклися від віри, відреклися від єврейства. Тобто радянська сила проти нормальних людей. Питання за це, наприклад, Молотов, це етнічні росіяни. Косьор, етнічні поля. З одного боку це блискавка, з іншого боку це емблема якогось міста. В даному випадку це Мінська місто. А оце членська книжка нациста. І там цікаво, що членські внески сплачені до весни 45-го. Цих людей, чи то Ейнштейн, чи то Фройд, у них неправильні черти, вони неправильні. Євреїв, які вміли грати на музичних інструментах, які жили на тих теренах, які німецькою мовою мали писати право, мали питань війни. Спочатку ми говоримо, що було напередодні війни. Це в інших містах України. Враження сильні. По-перше, саме приміщення, але важливо не саме приміщення, а що в приміщенні. Так, але ще важливіше не те, що в приміщенні, а хто тут. Люди, так, з якими нам треба разом захищати нашу українську землю. І ми це відчули, і не тільки тепер відчули на ділі, коли загроза була настільки сильна, що разом всі захищали українську землю, і агресор не просунувся по Україні. Очень важный день для нас, и мы строим будущее, и будем молиться за нашего патриарха Филарет, что он долго жил и продолжал вести украинский народ, и что народ процветал, и что все были здоровы, и что еще больше людей стали верующие и приблизились к Богу. Очень важный день, очень исторический, мы очень-очень запомним эту дату навсегда. Ну, конечно, с этих моментов как раз и начинается. Чем больше будет людей приходить к Богу, чем больше будет людей приходить к Богу, тем больше будет мир, любовь и благополучие у нас у всех.